війну в Україні знає увесь світ. Ніхто не лишається осторонь. Небайдужими є волонтери з далекої Іспанії. Спільно з черкаськими колегами вони зібрали та передали бійцям батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Черкаській області тепловізори, кровоспинні турнікети, лікарські засоби, тактичне взуття та інші речі, необхідні для служби. Окремо спецпризначенцям за їхню роботу подякували діти. Вони передали малюнки, цукерки та гарний настрій.